Марку Йосипа Сліпого погасили у Тернополі. 300 тисяч конвертів із зображенням патріарха розійдуться по всій Україні та за кордоном. Таким чином, кажуть працівники пошти, про видатну історичну постать кардинала Йосипа Сліпого, який є уродженцем нашого краю, дізнається весь світ. Випущено вперше, поштовий художній конверт, в кількості 300 тисяч примірників. Спецпогашення марки присвячене 120-й річниці від дня народження кардинала Йосипа Сліпого. Саме так працівники «Укрпошти» намагаються робити щось до кожної знаменної дати. Минулого року був випущений конверт до 800-річчя міста Збараж. Наступним стане Скалат.